Новий ремонт, сучасне та дороговартісне обладнання – так нині виглядає відділення екстреної медичної допомоги Хуської районної лікарні. Цей проект реалізовано в межах національної програми президента «Велике будівництво». 18 серпня відбулося інспектування будівельної готовності відділення. Будівельні роботи виконано якісно. Оснащення є майже все, яке необхідно для того, щоб почати повноцінне функціонування приймального відділення. Залишилося буквально дочекатися, коли приїде операційний стіл. В операційну це відбудеться буквально післязавтра. І ми можемо говорити, що на 100% приймальне відділення оснащено всім необхідним. Тут, якщо говорити за велике обладнання, то це комп'ютерний томограф, якого тут не було. Це зовсім іншого уровня ультразвукова діагностика, новий абсолютно рентген-апарат. Все це допоможе, по-перше, розгрузити навантаження на лікарів і, звичайно, більше людей обслужити, щоб більше людей було обслужено тут у нас в цій лікарні. Наразі медичний заклад має необхідне та надсучасне обладнання, зокрема, апарат ультразвукової діагностики, рентгенографічну систему та комп'ютерний томограф. В рамках програми президента «Велике будівництво» ми сьогодні проінспектували приймальне відділення. У нас їх є 8, з яких уже 6 відкрили. Зараз незабаром, за декілька днів у нас відкриється це приймальне відділення. Ми чекаємо дозвіл на ДАБІ. Зараз ми дійсно бачимо, що його можна відкривати після всіх дозвільних документів. Вартість цього проєкту була 17 мільйонів капітальний ремонт. Комунікацій, ремонт приміщень, вартість обладнання – це було близько 18 мільйонів. Це обладнання, я би тут хотів трошки зупинитися, нам надзвичайно необхідне для того, щоб в приймальному відділенні визначати як можна скоріше діагноз, тому що тут йде мова про хвилини людського життя. Ремонт у відділенні завершився з перепланування приймального та дитячого відділень під відділення екстреної медичної допомоги. Даний проєкт є надзвичайно важливий і в плані як покращення умов праці для наших працівників, для медичного персоналу, так і в плані якісної медичної послуги для наших пацієнтів. Зараз це відділення буде працювати в круглодобовому режимі. Всі екстрені випадки, які будуть того чи іншого пацієнта, будуть тут прийматися і прямо в відділенні будуть надаватися ці всі медичні послуги. Відтепер тут надаватимуться медичні послуги на найвищому рівні. Враховуючи, що Хуська центральна лікарня імені Віценського передбачена як опорна лікарня, і це приймальне відділення, і ці діагностичні кабінети, які сьогодні тут є, і це обстеження, і обслуговування населення із наших вже нового району, звичайно, що воно було важливе і для нас, і для населення, і для надання якісних медичних послуг. Даний об'єкт фінансувався з державного бюджету, це по лінії Великого будівництва, це програма президента «Велике будівництво» 7 мільйонів 800, з яких використано 7 мільйонів 100, біля 5 мільйонів, 4 мільйонів з половиною – це десь власні надходження центральної лікарні. І, звичайно, наш місцевий бюджет забезпечив біля 4,5 мільйонів. Треба подякувати іншим громадам, які долучилися до цього об'єкту. Відділення екстреної медичної допомоги Хуської районної лікарні – вже не перший об'єкт, який успішно відновлюють у нашому краї.